Про техніку фріволіте, в'язання і шиття ми знаємо ще з дитинства. То якраз сьогодні ми можемо пригадати навички і зробити для себе якусь гарну річ. У нашій студії Ольга Волкова, майстриня. Дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас. І будемо розповідати, як можна виготовити з ниток різні гарні речі, прикраси. Або іграшки, або, можливо, це будуть картини, і те, що буде гріти вашу душу, те, що вам буде подобатись. Оль, як з'явилася творчість у вашому житті, і чому так багато напрямків, якими ви захоплюєтесь? Ну, скажімо так, творчістю я займаюся з самого дитинства. Це почалося з простого бісеру, це плетіння різних прикрас, кольє, браслетів. Тобто, на жаль, звісно, я сьогодні це не принесла того, що втратила. На жаль, це із цим закінчилося, але перейшла ця жага в мене до вишивки картин. Ось, будь ласка, можете подивитися. Це моя, скажімо, це не дуже авторська робота, але теж куплялися бумажні схеми. По бумажним схемам я їх вишивала. Тобто сама розраховувала на тканині кількість бісерини, кількість рядочків і починала плести. Потім це переросло у ляльки-мотанки і разом з тим все починала вишивати. Ну і зараз займаюся, мені подобається і вишивка, і робота з фріволіте, ну і, звісно, лялька-мотанка. Взагалі фріволіте – така дуже тонка робота, це треба мати так. Вже навички. Так, це треба навички, просто так його, можна і навчитися багато, є в мережі інтернету, в принципі, хто захоче, той може навчитися. Але це дуже така кропітлива робота, вона дуже така делікатна, тоненька, ажурна, і можна як робити, як і прикраси, так і робити комірці, просто тісьми для пришивання, для сукні, або можна сумочку з них зробити. Тобто, і я б також бачила, ще й корони робили, тобто витвір, будь ласка. Ми покажемо, тут деякі є напрацьовки вже ваші, дуже так. Тонкі. Я покажу, як це виглядає, і ми можемо зрозуміти, що настільки тоненька робота виконується одною тоненькою голочкою, так, і ниткою. Чим саме? Технікою фріфоліте використовують або теж голкою, або за допомогою ось таких човників. Їх повинно бути два. Ось ці, це я на замовлення робила, а це ось такі можна, в принципі, купити, не в кожному магазині, тому що у нас вони на Україні тільки можна. Вони є, але їх треба шукати. А це знайшла майстра, який займається в Харкові по дереву, і він мені виготовляє на замовлення, так. Оль, і тут ми можемо побачити різних форм ці фріволіте. Да. Є ось такі круглі, є ось такі мережевні. На мережевні також можна ще подивитися. Ось це, наприклад, як кольє на шийку можна його зробити. Я прикрасила теж вишитим кулоном. Таким, сережки, тобто, які хочете. І сережки можна до них так, додати. Так, можна і сережки додати. А чому воно міцне? Його Того, що, звісно, воно ж тоненьке, таке як тканина, вона м'яка. Тому її треба, щоб вона стояла, була грубішою. Це або на клей його садять, або на крахмаль, або на желатин. Кожна майстриня вибирає собі той спосіб, який йому краще. Браслетик такий. Дуже тонка, така мережевна робота. Подивіться, ось ці сережечки тонесенькі, і це ж тільки можуть бути у вас такі, якщо ви зробите собі. Звісно, але, на жаль, ні. Тому що це по майстер-класу, я тільки почала цим займатися, і, звісно, що поки що свої авторські роботи я ще не придумала. Тому це треба довго і кропітливо займатися для того, щоб щось своє придумати. Дякую майстрам, які щось знімають поки що. Оль, а скажіть, як взагалі мистецтво впливає на особистість? Як на вас воно вплинуло? Це дає можливість людині зосередитися. За рахунок зараз того, що у нас війна, це є можливість забутися про постійні тривоги, постійні вибухи, переключитися на щось цікаве. В принципі, допомагає.
А ви ще працюєте з дітьми, і багато дітей вже мають можливість перейняти від вас бачення мистецтва. Вони можуть створювати або ляльки цікаві, або займатися вишивкою так само разом з вами. Як мистецтво впливає на дітей? Чи бачите ви зміни в них? Так, дітей вливається, у них це посидючість, вони більш-менш такі посидючі становляться, креативність в них вилікається. Тобто вони знають, що їм треба від А до Я щось зробити, сконцентрувати свою увагу на певні види роботи. Ну і плюс це певний антистрес для дитини, того, що ми ж знаємо, в який час ми зараз живемо, і війна, і вибухи, і незрозуміло, що і як. Тому це допомагає дітям. Ну і теж звертаю увагу, що якщо вони зможуть гарно щось виконати, вони зможуть це продати, тому що це все теж можна продавати і можна розвивати мистецтво, брати участь у виставках. Якщо вони вже навчаться це робити професійно, то вони теж наповнять мистецтвом наше місто, або взагалі можна ж і за кордоном робити виставки. Звісно, так. Які матеріали потрібні для техніки фріволіте, для вишивки і для виготовлення ляльок? Для ляльок тут потрібні тільки тканина, нитки, плюс бусинки, стрічки певні, теж можна голка, якщо там певно треба щось, який одяг перепрошити. Для вишивки повинні це певні пальця, канва, нитки, голки, тобто, і вміння, знання певних технік у вишиванні. Це не тільки українська вишивка, це і, можна сказати, взагалом вишивку всю, яка є. І бразильська вишивка, і вишивка рококо, тобто їх дуже-дуже багато. Яку ви для себе обрали? Якою ви працюєте? Хрестик – це, я поки що опущу, а ось, наприклад, мені подобається ось така вишивка. Вона тут і техніка павутинка, і прикріп, і гладь, і якби використання певних технік. Тут їх декілька. Їх декілька. Також вишивка бразильська дуже класна, вона квітуча така, цікава. А чим бразильська відрізняється від вишивки хрестиком? От ми можемо подивитися. Тут вишивка бразильська, але і з технікою рококо, разом з гладдю, разом вона поєднує в себе різні види. Це ж капелюшок такий? Ні, це гольничка така. Я вже тут, звісно, понацепляла те, що як вона в мене робоча, це моя особиста така. Такі можна зробити, щоб туди вставляти голочки для майстрів, як допоміжний засіб. І що саме зацікавленістю взагалі вишивкою з ниток, того, що я більше раніше полюбляла вишивку бісером, от іменно ця бразильська вишивка. Як виконуються ці роботи? Це треба протягнути ниточку і залишити її? Її протягнути, там спеціальні петельки зробити на гольці, потім все протягнути. Це дуже багато пояснювати. Вона важка, так? Складна? Так, вона складна. Спочатку ми опановуємо одну вид, наприклад, той же самий у прикріп, можна зробити ту ж саму ромашечку, так? А потім вже щось складніше. Рококо вже складніше того, що вона робиться витки на гольці, і попробує голочку притягнути через сі, там, 10 виточків якихось, тому що вона може десь зацепитися, або затягнута, і вушка може, не пройти. Тобто тут треба... Вам часто доводилося розпускати, перев'язувати? Звісно, звісно, відрізати також. І з в'язанням гачком теж саме приходилося розпускати того, що мені або не подобалося, або десь я зробила помилку. І вистачило терпіння все ж почати спочатку. Так, і це я теж цьому і також і дітей вчу, що треба не боятися розпускати того, що помилки треба робити і... Чим більше ви робите помилок, але ж повертатися потім треба. Звісно. Чи були такі витвори мистецтва і ваші творчі роботи, які вам подобаються найбільше? Так, я люблю. Я всі люблю свої, тому що я кладу туди свою душу, свій характер, душу, і я не можу сказати, що жодної роботи мені не подобається. Всі подобаються. А в чому ваша особливість? Особливість ваших робіт, я маю на увазі. Особливість того, що ви можете виконати в якійсь техніці. Так, звісно. Це особливість, що я можу виконати. Я можу створити ту ж саму ляльку, а при цьому зробити одяг, зробити певну мережу,
якщо ми подивимось на цю ляльку, да, тут є, сама робила і вишивку робила, і мережево робила, рукавчики сама в'язала. Тому це якби то. Угу. Тут виконані декілька видів мистецтва, так, можна побачити. І ваша і вишивка, тут і хрестиком, і тут ще й шиття. Так, звісно. І це теж ваша робота? Так, ось це, такі. Теж, да, це теж моя робота. Тобто на ляльку можна все, що хочу, окрім заколочок, які є на ляльці. І мішковина, це теж треба було зробити вибірку. Так, да, зробити мережку, зробити на... Які ж роботи, на ваш погляд, повинні зараз залишатися як спадок, наприклад? Лялька, мотанка, звісно. Ну, я думаю, що в'язання гачком це все одно буде переходити, да? Буде набувати свої певні тенденції різних технік зараз, наприклад, якщо ми, скажімо, в'язання гачком набувається в'язання більш з товстої нитки, хоча я полюбляю більш тонкої, воно більш ажурніше для мене. Ну, а ось лялька-мотанка, вона повинна все ж таки передаватися з покоління в покоління, і про неї не потрібно забувати. А ви також і зробили серветку. Так. Чи є ті вироби, які ви використовуєте в побуті? Звісно, стоїть у мене на комоді і серветочка. Ну, і в мене ще їх багато, але я взяла те, що... Ну, серветки зараз, як ви вважаєте, це модно, чи багато хто не використовує серветки? Багато ніхто не використовує. Стоїло того, що воно все ж таки, не скажемо, такий збиття пилу певного. Ну, але ж, якщо його зробити, можна серветку виконати та щось придумати, свою якусь роботу зробити, теж буде теж збирати пил. Чи в'яжете одяг? Чи вам подобається? Ні, одяг я не роблю, я, в принципі, тільки роблю декоративно-прикладні вироби. Ми можемо прикрасити в свою кімнату, ми можемо зробити для себе прикраси, так, і носити їх, і можемо так само робити ті вироби, які в майбутньому можуть передаватися. От якщо ми дивимося на ось цих ляльок мотано, то ми розуміємо, що це мистецтво, яке має основу, і ось за цими правилами потрібно і передавати. Звісно. Тобто у кожного також даже правила є і в'язані гачком, там певні інструменти, матеріали, теж саме знання. Тобто є багато технік в'язання гачком, або теж також фріволіте. Тобто, хоча фріволіте складається таки з трьох різних елементів, які чергуються поетапно. Оль, у вас є такі мішечки цікаві. В ці мішечки можна щось покласти. Звісно. Розкажіть, як ви їх виготовляєте, з чого? Ну, це, звісно, звичайна нитка хлопкова, да, якою просто по колу в'яжеш і все. Ну, можеш ще й вишити, якщо щось цікаво, да, наприклад. Це саме простеньке, що... Зробити соняшники, наприклад. Соняшники, так. І буде вже така патріотичний мішечок. Так. Справді ж, можна зараз використовувати більше саме таких торбиночок з натуральних матеріалів, тому що від пластика ми відмовляємося. Ось, звісно. Це вже має практичний як зміст, як допоміжний засіб, який можна використовувати і для продуктів, можливо. Так, звісно. Тобто можна брати різні матеріали, той же тоненький хлопок можна з тих же самих акрилових ниток брати, в'язати, і буде чудовий спосіб щось зберігати тих же самих мішечках. Оль, і ще розкажіть, будь ласка, про своє бачення мистецтва, про те, що ж вам дає воно, як воно вас наповнює зараз? Ну, мистецтво, ну, це загалом, це цікавленості не тільки, да, декоративно-прикладному, це і малювання, це якби і музика, да, але ж наповнює того, що воно мені допомагає зберігатися від різних стресів. Хоча інколи це не допомагає, але якщо треба внуритися в щось конкретніше, то, в принципі, можна забутися про те, що у нас в навколишньому світі проходить. Я можу часами сидіти, вишивати, плести і при цьому тільки поїсти. Які роботи ви останнім часом створюєте? Над чим найбільше зараз працюєте? Я працюю над фріволіте поки що і над вишивкою. Поки що. Ось такі мішечки. Бачимо зараз вже тонша в'язка. Ось такий мішечок, то з грубшої нитки,
а це тонший. Яку вагу витримує цей мішок? Та я навіть не задавала собі таким питанням. Просто я спеціально в'язала під щось, тому якби то... Угу. Ну тут ми бачимо, що тут є у вас такі картки. І досить таки не маленька вага цього мішечка. Тобто, якщо зробити собі для чогось, я маю на увазі, може, я думаю, якщо ще пів кілограма, воно точно витримає. І останнє вже питання, як ви створюєте роботи, додаючи форму, колір, чи є ваше авторське бачення, як би ви хотіли, щоб ця робота виглядала в майбутньому? Ну, форма базується, можна використовувати різні форми, з тонкої до товстої нитки, наприклад, основу зробити товстою, виконати, наприклад, є ж тоненькі красиві квіточки з більш тонкої нитки, тобто, в принципі, можна якби розігратися фактурою, кольором, тобто колір це вже як сприйняття кожної людини індивідуально. Якщо вона хоче червоне і чорне, чого би ні, або біле, або біло-жовте, чи там кольори, да, нашого прапору, ну, якби використовувати. Ну, зараз багато людей використовують саме такі наші патріотичні кольори, і дуже хочеться оздобити чимось теж символічно українським, чи чорнобривці додати, чи мак, чи соняшники. Тобто це індивідуально, тобто я не можу сказати, сьогодні мені одне подобається, завтра я подивлюся, стану зранку, і мені сподобається щось інше, тому це вже креативність. В будь-якому випадку, коли ми будемо це все наповнювати, коли ми будемо використовувати різні фактури, експериментувати, то ми і справді емоційно будемо стабільнішими. Да, і також, як і майстри, да, різні, які теж займаються там фривалітом, вони беруть, спробують, якщо не подобається, якщо не лежиться та ж сама, да, так колечко або та арочка, так як потрібно, вони беруть і перероблюють заново. Тобто це теж така кропітлива робота, що треба котушки, може, 2-3 ниток спортити для того, щоб зробити щось одне красиве. Ну що ж, Оль, я бажаю вам все ж не зіпсувати багато матеріалів, а ви вже навчилися створювати, і тепер зараз можете ділитися тим своїм баченням мистецтва і тим, що ви вже досягли, так? І розповідати іншим про свої помилки, щоб вони їх не робили. Звісно. Все вийде, все буде добре, і ми справді зможемо бути міцнішими, емоційно стабільнішими в наш час, якщо будемо йти до творчості, через творчість проходити усі випробування на нашому шляху. Ольга Волкова, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.